Всім привіт! Давно не бачилися. Сьогодні в цьому випуску з майстерні я повернуся до чудового міні-карабіну Ruger 10-22 Takedown. Дещо про нього ми вже показували в попередніх випусках нашого блогу. Але сьогодні я вирішив поміняти на цьому карабіні ложе. Це базове ложе. Воно легке, воно комфортне, з ним чудово стріляти, але я виявив при регулярних тренуваннях, виявив одну штуку, яка мені дуже сподобалася, вирішив покращити. Занадто короткий приклад, інколи при ручковому прикладанні я собі попадаю ним в ключицю. Крім того, він закороткий для моєї довжини руки і для того, щоб його втримати там при досить темповій стрільбі, незважаючи на малий імпульсний патрон. Ну, мені хотілося б мати більш такий от жорсткий і більш дальній хват. Тут в мене рука занадто близько висить, і при використанні патронів надзвукових, high velocity, високошвидкісних, є таке підкидання. Карабін незначний, яке я хотів би прибрати. Для цього я вирішив встановити на свій мінік отаке ложе Magpul Hunter X22 Takedown. І от зараз в ході цього випуску я це встановлення ложе зафільмую і сподіваюся, це буде корисним для майбутніх або навіть теперішніх власників карабіну Ruger 10-22 Takedown. Поїхали. Так, ну що? Почнемо з розпаковки цього чуда. Що нам? Накладну. Я придбав ложе з хорошою знижкою. Так. Задня частина, передня частина, проставки, інструкція по встановленню, так, інструкція по налаштуванню довжини прикладу. Традиційно. Гарний каталог Magpul з наклейками. Так, перед тим як починати, хочу порівняти, чи виграє щось в передній частині. І наскільки. Ну, в принципі, можу сказати, що да. Може, ідеально хвату я і не доб'юся, але подовження і можливість встановити на М-лок блокуючи руків'я, це вже великий плюс. Так, забираємо карабін. І готуємося до встановлення. Так, ну, спочатку треба роздягнути. Мій 10-22. Так, і зняти з нього коробку з USM. Це надзвичайно проста операція, яка взагалі не потребує ні часу. Цікаво порівняти вагу. 475 грам. Проти 855.
болт нам, ага, знадобиться. Ну, тут, я так розумію, все максимально просто і можна не звертатись до, навіть до інструкції. Вставляємо усе разом з коробкою. Да. Власне, такі є. Цим же болтом закручується. Так. Став. Усією частиною зрозуміло, що ми маємо дві додаткові проставки. І порівнюємо. Так. Довжина руків'я трошки ближче. Я поставив по рівень коробка-коробка. От. Значить, треба буде ставити оці. Для мене треба буде ставити ці додаткові проставки. Ну, треба. Значить, треба. Одразу буду їх ставити. Цей гвинт. Так, добре. Ага, цим дві половинки скріпляються. Кладу можна затягнути назад. Так. Окей. Тепер проставки Spacer A. L50. Spacer A. Проставки мають мітки. Окей. Набираємо. Поки що максимально. Довжину. Потім по ходу на стрільбище буду міняти, перевіряти. Єсть. Так. Ну, можна порівняти. Що я отримую в результаті? Ну, в принципі, отримую досить таки непогане подовження прикладу і класичну його довжину спуску. Тут все ж таки в мене палець був далі набагато. Так, наскільки я зрозумів, тут можна поміняти в разі встановлення коліматорного прицілу чи навіть оптики. Наскільки я розумію, щоку можна поміняти на більш високу. Тобто це зробити досить легко. Візьмемося ложе, що більш цікаво. Так. Візьму шестигранник. Зубчастий. Так. Знімаю. Все. По вазі трошки важчий. Так. Тут оригінальний 170 грам показує. Дивимося цей. Макпулівський. 265. Так, отже, ствол знятий. Користуючись нагодою, протру механізм. До речі, механізм дуже простий. Я вже якось розбирав. Нічого складного. Значить, відповідно до інструкції, спочатку потрібно викрутити
внутрішню частину ложа, вийняти її, потім встановити заново. Принаймні так вимагає інструкція. Можливо, це якось пов'язано з процесом збирання продукту на виробництві. Так, є. І тепер потрібно його виштовхнути якимось інструментом. Ну, ж так написано в інструкції. Навіщо це робити, я не... не розумію. Ну. Так, окей. Вийняли, подивилися, зрозуміло. Це залежить від ствола. Для дуже товстих матчевих стволів потрібно зробити буде отак. Якщо ви будете використовувати цю частину, встановлюючи ствол сюди, треба буде використовувати цю меншу заглушку і регулювати її положення ствола. Ага. Через цю, через цей отвір. Зрозуміло, центровка ствола. Такий собі не без танців з бубном варіант, ну. Різьби нема, тому по суті накручуємо її по живому. І в залежності від глибини закручування буде підніматися або опускатись проставка. Окей, поки що випущу її на мінімум і пущу проставку до самого низу. Там подивимося, так? Ну, взагалі, в мене таке враження, що тейкдаун, ну, підігнаний ідеально. Ну, окей. Повертаюся до зайве. Далі все за схемою оригінального. Так, є. Затиснув. Механізм спрацьовує. Пробуємо з'єднати дві частини і подивитись, наскільки точно співпадають і чи не потребується тут підгонка . Так, ну таке враження, що стає туго. Да. Стало дуже щільно.
люфтів нема, вібрацій нема. До речі, при старому ложі постійно доводилось підкручувати оцей для усунення люфтів і вібрацій. Так, тепер в зворотньому напрямку треба розібрати. Так. Оп, зворотній процес. Так, начебто все добре. Спробуємо відпустити і подивлюся. Так. До речі, зборка значно легша, але зараз є зовсім маленький поперечний люфт. Для того, щоб його ліквідувати, от бачите, оцей рух. Для того, щоб його ліквідувати, потрібно зубчате кільце підкрутити. Все. Ну, як ви змогли побачити, процес заміни дуже простий. Значить, я після встановлення ложа, вже як виключив відеозапис, помітив отут невеличкий люфт ствола між ложем і прикладом, ну, буквально притиснувши пальцем. І я підтягнув тим гвинтом, який я закручував з самого початку в ложе, під проставку. От я трошки підрегулював проставку, потім при стрибі подивимося. Що хочу сказати, набагато зручніше мені, звичайно. Як бачите, я можу нормально витягнути руку. Крім того, наявність M-Lock, системи кріплення M-Lock в ложі дозволить мені сюди встановити, ну, щось подібне от до такого хендстопера і отримати більш міцний фіксований хват. Ну, так, якщо уявити, то це буде отак. От. Що мені ще сподобалося, вже після виключення відеозапису я перевірив довжину прикладу при повністю встановлених, при всіх встановлених прокладках. І мені здалося, що одна проставка зайва. Ну, в динамічній стрільбі, по суті, все рівно ми робимо приклади трошки коротшими для маніпуляцій зі зброєю швидкісних. Тому я одну проставку прибрав. Але, наприклад, на стрільбі ще вам потрібно перевірити довжину приклада і швидко її поміняти. Ну, я не знаю, приїхали ви з дитиною, наприклад, да, в дитини руки коротші. Треба поміняти. Один гвинт викрутили, одну проставку зняли, вставили назад, затягнули. Все. І маєте короткий приклад. Наразі дякую. Дякую, що дивилися. І сподіваюся, відео буде вам корисним. До зустрічі в майстерні.